8 тисяч порушень режиму тиші зафіксували на цьому тижні спостерігачі місії ОБСЄ на Донбасі. У середньому це понад 1000 обстрілів за день. Про це в ефірі громадського телебачення України повідомив перший заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, найбільше стріляли в так званому трикутнику Донецький аеропорт Ясинувата-Авдіївка, а також в західній частині Луганської області між Попасною, Первомайськом і Золотим.